Reza por Ucrania. Prega per l'Україна. Молися за Україну. Pray for Ukraine. Молись за Україну. Якою б мовою не молився, молись за Україну. Оголошуємо цілодобове молитовне стояння за нашу перемогу, за справедливий мир, за наших хлопців і дівчат на передовій, за поранених і полонених. Заповнюйте реєстраційну форму та ставайте в молитовний стрій.